У грудні 1942-го 10 членів Королівської морської піхоти виконали практично нереальну місію. На байдарках добралися в самісінький центр окупованого нацистами порту Бордо і підірвали там кілька кораблів Кригсмаріни. Мінімум екіпірування, мінімум їжі, мінімум людей, але неймовірна кількість бажання побороти нацизм. Та операція отримала назву «Франктон» і стала найвидатнішим подвигом королівських морпіхів у Другій світовій. Як десятеро командос змогли обіграти 10-тисячне військо Третього рейху? Дивіться далі в програмі. Починаючи із 41-го року, Королівська морська піхота Британії брала участь практично у всіх битвах корони. Так здобувався досвід ведення бою. Причому варіантів дислокації було вдосталь – як штурм узбереж, так і диверсійні операції. Та ніколи раніше у лавах цього відомства не було людей, які могли би самотужки займатися підривною діяльністю на воді. Історія склалася так, що вчитися довелося і то дуже швидко, адже позиції Британії та союзників на різних фронтах трохи підводили. Потрібні були люди, які не підуть у відкритий бій, а зможуть знищити суперника зсередини. А якщо й не знищити, то завдати чималих збитків. У британському офісі війни це завдання поклали на спецвідомства. Їхнім завданням був пошук стратегічно важливих об'єктів, а потім представлення плану з ліквідації чи дестабілізації. Лише таким чином можна було хоч якось повпливати на хід бою та позиції суперників. Ми бачили, як упав Сінгапур. Черчилль назвав ті події найбільшою поразкою в історії Британії. Наші союзники в Росії не могли зупинити наступ нацистів. Наші союзники у США потерпіли поразку на Перл-Харбор. І перемогти у цій війні нашій країні допомогли два фактори. Перший – розум і здатність думати ось цього чоловіка – Вінстона Черчилля. Другий – його рішення створити управління спеціальних операцій. Головне завдання – протистояти ворогу підпільно, а не йти з ним у традиційний бій. 42-й рік – це сам пік Другої світової війни. Нацисти саме набирали обертів і здобували перемоги одна за одною. Французький порт Бордо був важливим транспортним хабом, до якого звозили не лише продовольство та екіпірування для солдатів Рейху, але й комплектуючі для бронетехніки, а також сировину для виробництва. Крім того, Бордо давав німцям доступ до Біскайської затоки, з якої до Британії рукою подати. Очевидно, що такий стратегічно важливий вузол нацистські військові охороняли більш ніж добре. Біля узбережжя понад 20 бойових кораблів Крігсмаріни, під водою субмарини, і це уже не враховуючи до зубів озброєних військових на березі. Саме тому британці не стали посилати на атаку флот. Кораблі британської корони мали відіграти свою роль в інших боях. Використовувати авіацію теж не дуже хотіли. Після бомбардування Лондона королівська повітряна ескадра добре розуміла, що вийти раз на раз із Люфтваффе – ідея не з найкращих. Принаймні, станом на 42-й рік. Не змогли задіяти армію, адже порахували, що у такому випадку доведеться задіяти щонайменше 70 тисяч військових. Така кількість людей потрібна була на інших місіях та фронтах. От тоді ж і з'явилася ідея відправити на дестабілізаційну роботу невеличкий загін спецназу. Щоправда, викликів перед ними стояло немало. Хлопцям доводилося справлятися із неспокійною водою, а вона була зовсім неспокійною. Плисти доводилося вночі, коли все довкола повністю темне. Єдине, що вони бачили – невеличке світло там на березі. І ти йдеш на те світло, не знаючи, що чекає попереду. Взагалі ідею з відправленням загону команду спідкинув ось цей чоловік – Гербер Гаслер, на прізвисько Блонді. Амбітний підполковник Королівської морської піхоти, який не просто озвучив цю ідею, а очолив всю місію. Він сам розробив план, сам обрав команду і представив своє бачення керівництву. Завдання полягало в наступному. 12 бійців відправляться із підводного човна до узбережжя на невеличких байдарках. Загалом 6 байдарок, у кожній по 2 людини. Плистимуть лише вночі, щоб не наткнутися на німецькі патрулі. Після того, як доберуться до потрібної точки, встановлять міни на максимальну кількість нацистських кораблів, ну а потім відступ через Іспанію. Єдиний мінус у всій цій історії – кожен її учасник знав, що навряд чи повернеться із завдання. Річ у тім, що бійців на цю диверсію відправили всього 12. Тобто 6 байдарок, 12 людей, проти кількох десятків кораблів Крігсмаріни та 10-тисячної армії на суші. Сміливий крок. І, здавалось би, зовсім нереальний план, який просто приречений на провал. Та, як покаже практика, ретельна підготовка і бажання перемогти нацистів виявилися сильнішими, ніж багатотисячне військо і велетенські кораблі. 6 магнітів. Чіпляєш це все до бортової частини корабля і залишаєш там. А потім – бам! Операція «Франктон» була дійсно чимось неймовірним. Загін «Командос», який відправили на виконання цього завдання, сформували у липні 42-го. Сама операція відбулася на початку грудня. Тобто на підготовку спецназівців у Гербера Гаслера було всього 5 місяців. Цього катастрофічно мало. Але вони змогли. У себе вдома створили тренувальний полігон, де вчилися веслувати швидко та ефективно.
правильно розподіляли роботу і вантаж, вчилися маскувати свої байдарки і ховатися самим. Менше ніж за півроку Герберу вдалося викристалізувати настільки потужних 12 людей, що їх ставлять у приклад кожному королівському морпіху і до сьогоднішнього дня. До слова, коли підполковник набирав команду, він кожного попередив про ризики, небезпеки і насамкінець додав, що із завдання повернуться не всі. Це, однак, нікого не зупинило, а лише підсилило бажання допомогти своїй країні. Увійти в історію як герої. Адже до початку роботи на британську армію та спецслужби кожен із учасників був звичайнісіньким простаком, який до військової справи не мав жодного відношення. Гербер зібрав 10 звичайнісіньких хлопців. У них не було ні екіпірування, ні навичок. Один із них був молочником. І от, пройшовши підготовку, він таки сів у субмарину і відправився на завдання. 30 листопада субмарина із британськими командос та байдарками на борту вирушила із шотландського порту в напрямку естуарію Жеронди. Згідно із планом, усі учасники операції мали висадитися там, а потім непомітно добратися до порту Бордо. Ситуація пішла не по плану, як тільки перші байдарки спустили на воду. Одна із них пошкодилася об борт субмарин. Двом командос довелося відмовитися від участі в місії. Банально, на них не було місця. В результаті на підрив нацистських суден вирушили 10 людей на 5 байдарках. Якимось надзвичайним спорядженням вони похизуватися не могли. Все ж таки добиратися доводилося на байдарках, а там обмежена кількість вантажу. Тож замість автомата – пістолет. Замість солідного екіпірування – просто теплий одяг та водолазні костюми. І це при тому, що на вулиці початок грудня. Крім того, при собі бійці мали міни для підриву кораблів, інструменти для активації вибухівки, їжу, воду та спеціальну маскувальну сітку, якою вдень прикривали байдарки, щоб уникнути виявлення. Кожен прекрасно розумів, якщо нацисти їх побачать, живими утекти не вдасться. Ось ця байдарка була їхнім домом упродовж 5 ночей. Це було неймовірно важке завдання. Ви тільки уявіть, що вночі вони працювали веслами, а вдень мусили лежати в цій байдарці. Коли лежиш, то було таке враження, що ти взагалі не рухаєшся. Добиратися до порту було непросто. Рухатися доводилося лише вночі і при цьому намагатися не видавати гучних звуків, щоби не викликати підозр. Ніхто не знав, у який момент під байдарками пройде німецька субмарина. Вдень спецназівці залягали на дно свого човника і накривалися маскувальною сіткою. Зверху вона виглядала як поверхня води, що маскувало командос від повітряних патрулів, а для ворожих кораблів зливалися із горизонту. Окрім цих, скажімо так, незручностей, на британців чекав холод, крижаний вітер і постійні хвилі, які щоразу збивали їх із курсу. Добратися без пригод вдалося не всім. Когось забрала вода, а когось таки помітили нацисти. Річ у тім, що чим ближче ти наближаєшся до берега, тим помітнішим стаєш. Командоси розраховували, що зможуть вийти на берег орієнтовно за 5 ночей. Однак вони й не думали, що крім боротьби з нацистами, протистояти доведеться й стихії. 12 грудня 1942-го із субмарини висадилося 5 байдарок із 10 бійцями. Дорогою до порту двоє одразу відділилися. Їх впіймали і почали допитувати німці. Згодом обох застрелили. Ще двоє загинули від переохолодження. Тіло одного із них так і не знайшли. Згодом впіймали ще двох, і попри все це частині все ж вдалося добратися до точки призначення. Ті, кому вдалося добратися до нацистських кораблів, змогли непомітно встановити міни на 6 кораблів. Затопити не вдалося, але вивести з ладу на кілька місяців вийшло сповна. Місія мала би ще більше успіху, якби нацисти не захопили в полон 6 бійців, які теж мали при собі кілька зарядів вибухівки. Що цікаво, навіть попри те, що 6 спецназівців були в полоні, і нацисти уже знали, яка саме диверсія готується, вони не змогли попередити пошкодження кораблів. Британським командос вдалося раптово підірвати судно. І коли це сталося, поки гестапівці шукали винних, диверсанти під прикриттям хаосу змогли покинути небезпечну зону. Хоча окупована Франція тоді була уся небезпечною. Всюди ходили німецькі спецслужби, таємна поліція, безліч людей були інформаторами. Не з власної волі, звичайно ж. Навіть втративши 8 людей, ті, кому вдалося вижити, кажуть, що якби час вдавалося повернути назад, вони б усе одно зробили те ж саме. Знаєте, тоді ніхто із нас не думав про повернення додому. Ми просто хотіли виконати місію. Добратися до Франції і зробити роботу. Якби у нас була така можливість знову, я думаю, що навіть ті хлопці, яких сьогодні з нами немає, сказали б, що повторили б цей подвиг знову. Для того, щоб відступити після виконаного завдання, спецслужби заздалегідь мали продуманий план. Вцілілі бійці повинні були подолати пішки більше 150 кілометрів, де їх зустрінуть члени французького руху опору. А вже після того допоможуть перебратися через Піренеї. Мало того, що спецслужбовці долали цю відстань пішки, так ще й до всього гестапо оголосило на них полювання.
Гестапівцям було достатньо всього лише почути британський акцент, щоб виникли запитання. Історики повідомляють про випадок, коли двох командос у Франції прихистив ненадовго у себе місцевий фермер. Про це дізналися гестапівці. Чоловіка і всю його родину стратили. Вижити вдалося лише онучці. До речі, деяким дослідникам Другої світової вдалося дістати пересмертні записки членів операції «Франктон». Вони написали їх ще на борту підводного судна за 2 дні до висадки на байдарках. Дорога мамо та Мері, у мене є можливість написати вам кілька речень. Я не можу сказати, чим саме займаюся, але сподіваюся, що ви все зрозумієте і пам'ятатимете про мене. Те, що ми робимо, допоможе змінити світ у кращий бік. Я не можу сказати, наскільки сильно вас люблю. Не можу підібрати слів. Просто знайте, що ви назавжди залишитеся у моєму серці. Повернувшись додому, британці намагалися не розкривати деталі операції «Франктон». Мовчали про тих, хто вцілів, не згадували й про тих, хто із завдання не повернувся. Тим не менш, кожен із учасників нагороди отримав. Хтось за життя, а хтось посмертно. Операція «Франктон» показала усю силу і суть королівської морської піхоти. Дала зрозуміти, що вузькоспеціалізовані підрозділи у деяких випадках бувають ефективнішими за техніку чи масштабне військо. Головне – стратегія. Те, що з місії не повернулося 8 бійців – результат підготовки. Хоча спецслужби і так зробили все можливе для того, щоб менше ніж за півроку із рядових військових зробити спецназівців. Кожен із них знав, що відправившись у Бордо, про повернення додому можна забути. Звідтоді саме людей із таким сильним характером і почали набирати в ряди королівської морської піхоти. Перед тим, як вони відправилися, усіх попередили, що шляху назад не буде. Субмарина на них не чекатиме. Тому їм довелося вибиратися із ситуації самостійно. Командоси з порту Бордо, або як їх ще називають спецназом на байдарках, сьогодні ставлять у приклад кожному курсанту школи королівської морської піхоти. Їх готують так, що коли доведеться самотужки долати десятки миль водою, вони могли би взяти весла в руки і виконати завдання. Звичайно, що сьогодні таку місію було б виконати значно простіше. Є нові технології, теплий одяг, методи маскування і набагато потужніші вибухові пристрої. У 2017-му королівські морпіхи намагалися повторити досягнення своїх попередників – пройти море, сушу і повернутися назад. Такий маршрут допомагає зрозуміти кожному з курсантів, наскільки важко далася перемога і наскільки багато робив кожен із учасників операції «Франктон», щоб зробити свій внесок у перемогу британської корони. Так, це було важко. Але це й близько не зрівняється із запливом 42-го року, коли гребсти можна лише вночі, а паралельно ховатися від ворожих патрульних кораблів. У цих хлопців був вибір – або пройти маршрут до кінця, або відмовитися від участі. Тоді у 42-му вибору не було. Субмарина висадила командос і відчалила. Дорога додому лежала тільки через лави нацистів та піренеї. Ми тренуємо морських піхотинців, щоб визначити, чи зможуть вони йти упродовж 8 годин під дощем, коли волого, коли довкола багнюка. Це нереально важко, але працюючи в команді, цей шлях можна пройти. Ти зможеш пройти цей шлях тільки як єдина команда. Тільки так можна закінчити це завдання. Кожен змушує один одного рухатися вперед. Операція «Франктон» у лавах королівських морпіхів вважається найкращим прикладом відданості, сміливості та майстерності. Однак, який її вклад в історію війни? Знешкодження нацистських кораблів, звичайно ж, допомогло на деякий час ослабити позиції Третього рейху і відкрило коридор для нападу. Із понад 30 кораблів втрата 6 бойових – це добрячий удар по позиціях суперника. Та суть навіть не в силах сторін, а в досвіді, який отримали британці. Вони зрозуміли, що невеличка групка спеціально навчених людей може міняти хід бою, війни і навіть історії. Як покаже практика, такі невеликі диверсійні загони пізніше використовуватимуть у Франції, в Німеччині, в Австрії і всюди, де ступала нога нацистів. Непомітність та майстерність зробили своє діло і відкрили двері до нового виду протистояння – диверсійного. Сьогодні морпіхи намагаються пройти такий же маршрут, але тоді умови в нас були геть інакші. До прикладу, наші байдарки були набагато важчими, екіпірування практично не було, а також то був уже грудень, на вулиці холодно. Про подвиг 10 сміливців зняли чимало фільмів, чимало письменників писали й книги. У кожному випадку історію подавали під власним соусом, та суть зводилася до одного – неперевершена операція, яку виконали неперевершені бійці. Одна з байдарок, на якій командос відправлялися на рейд порту Бордо, досі зберігається в музеї в Есексі. Разом із нею – екіпірування, яке використовували солдати. Поглянувши на їхні знаряддя, зброю, інструменти та запас їжі, важко навіть уявити, як їм вдалося провернути цю місію. В історії спецслужб нерідко трапляються унікальні особистості. Нерідко можна й почути про якісь грандіозні місії. Та зазвичай над виконанням кожного із завдань трудяться дуже багато осіб. Техніки, інженери, розвідники, інформатори і безліч інших людей. Та не в цьому випадку.
тут десятеро проти 10 000 змогли вистояти, перемогти і довести усьому світу, що один у полі воїн.